Дорогие соседи, я так же, как и вы, инвестор банка Аркады, сегодня с вами на митинге. Уже 8 часов стою здесь перед зданием Киевской администрации, чтобы отстоять свое конституционное право на жилье. Я инвестор 16-го дома Аскания в Патриотике. Нас 39 домов, строительство которых заморожено 2 года. Наши коробки домов стоят, а мы ходим по митингам к администрации президента, потом к администрации Киевской, чтобы нас услышали, чтобы мы получили наконец-то свои оплаченные квартиры и смогли заселиться в них и жить непосъемным квартирам. Не ходить по митингам, а быть со своими семьями. Сегодня я оставила дома своих 3 детей. Я здесь нахожусь на митинге с вами. Точно так же в феврале стояли мы под снегом, под этими стенами. Стояли мы в мае месяце. Все лето на жаре мы стояли по митингам, не находясь ни на работе, не находясь со своими семьями, со своими детьми. Мы приходим отстаивать сюда свое право, право на жилье, которое нам гарантировано Конституцией нашей страны, но почему-то не соблюдается нашей властью. Мы здесь стоим все с вами, оставившие все свои дела, оставившие свои семьи, и будем стоять. Я буду стоять сегодня до 8 вечера, до конца митинга, и никуда не пойду, пока не выйдет до нас наш мэр, наш пан Кличко, и пока наша власть не почует нас, не услышит, и не хотя бы несколько минут не поспелкуется с нами. Наши требования совсем простые. Мы хотим услышать, кто будет достраивать, какой застройщик будет достраивать наши жилые, 3 жилые комплекса, замороженные уже 2 года. Жилой комплекс «Эврика», жилой комплекс «Патриотика» и «Патриотика» на озерах. Мы хотим услышать результаты аудита, который проводится уже 2 месяца. 2 месяца уже результаты давным-давно есть, мы их не можем услышать. Мы хотим слышать, что инвесторы получат свои квартиры без каких-либо доплат со стороны инвесторов. Свои квартиры мы строили, вкладывали в них деньги. Складывали свои последние деньги. Я работала, будучи уже в декретном отпуске, на больничном, поскольку мне нужно было Аркадия выплачивать каждый месяц эту рассрочку за квартиру. Моей младшей дочке 3 года, поэтому, естественно, я ее сегодня с собой не взяла, она осталась дома. Мой муж, врач скорой помощи, заработав эту квартиру, он тоже не может приходить на митинги иногда, потому что у него дежурства посуточные. Он был на митинге летом с дочерью, с сыном, со старшим. Мы были в феврале, стояли здесь под этими стенами, под снегом. Мы стояли 5 дней назад под дождем на холоде. Мы почти 150 дней дежурим в палаточном городке под стенами нашей администрации. Мы просто живем на улице. В центре нашей столицы, нашей страны. Мы живем на улице, вложившие свои кровно заработанные деньги в экономику нашей страны. И власть нас не слышит. Сегодня вот уже 8 часов мы на митинге не голодные, холодные стоим, да, и мэр нас не чует, не выходит к нам. И результатов аудита мы от него не можем услышать.
Ну, ему нечего сказать, он сидит и тот самый. Он просто боится. То, что перед выборами озвучит. У нас нет времени ждать до конца февраля. Аудит должен уже быть завершен. И его результаты должны быть единственно теми, которые мы хотим слушать, без достраивать наши жилые комплексы без доплат. Без доплат. Сегодня утром мы стояли под офисом президента, и я общалась с мужчиной, с молодым мужчиной, который приехал с Донецка к своей дочери в съемную квартиру, он там ночевал. Этот немолодой человек, он инвалид, он с палочкой шел. Его дочь, живя в съемной квартире, не может завести детей, потому что она живет на съемной квартире, и этот человек, инвестор, который приехал сюда, он не может внуков своих увидеть, потому что вместо этого он приехал со своими больными ногами, пришел на митинг отстаивать свои права. Поэтому я обращаюсь к тем, кто сегодня не смог посетить этот митинг. Я думаю, что мы еще не последний раз собираемся с таким отношением нашего мэра к своим гражданам. Мы не последний раз собираемся. Надо будет, мы будем собираться еще вот каждый день. И будем здесь ему постоянно напоминать о том, что мы есть, о том, что проблема эта не решается, сама она не решится. Поэтому я прошу всех, кто не смог приехать сегодня, обязательно приезжать. Пусть на пару часов после работы подъезжайте сегодня, кто может. Подъезжайте в наш палаточный городок на дежурство. Приходите обязательно всеми своими семьями на митинг. И только так мы сможем получить наши заработанные квартиры. Только так. Я обращаюсь к тем, кто сейчас еще стоит. Все мы, конечно, устали, но давайте достоим до конца за свои, мы стоим за свои деньги, за свои заработанные деньги, которые мы по сути подарили, да, нашему любимому мэру, и теперь вот стоим за свои деньги, тут у него под окнами, и отстаиваем свои права. Давайте еще немножко соберемся с силами и будем стоять до конца. Я тоже сейчас схожу, попью чайку немножко и будем стоять до 8 вечера. Не расходимся. Вот так, бачите, які в нас люди з своїми життєвими історіями, да? Болючими життєвими історіями. Чоловік працює в швидкій, виховують маленьких дітей. От в кожного є своя життєва історія, своя біль. В кожного, хто тут стоїть, є своя життєва історія, яку ми переживаємо кожен день. Я вже говорила про те, що буває вночі, просинаючись, йде холод по тілу. Про те, що стільки років заробляв кошти для того, щоб купити квартиру, ось, для того, щоб інвестувати в цю квартиру, да, я для свого старшого сина інвестувала, моя сім'я. І розумієш те, що ти можеш втратити ці кошти, взагалі стає так на душі дуже гірко і боляче від цього стану, що відбувається зі мною. Я думаю, такий стан переживав кожен із нас хоч раз, з тих інвесторів, які стоять тут. Тому, переживаючи цю біль, розумієш, що її треба не тільки переживати вдома, да, переживати цю біль треба виносити сюди на вулицю, щоб влада бачила цю біль кожного з нас. Я хочу сказати, що ось стоїть об'єднаний актив інвесторів Аркада. Люди перед вами, які в об'єднаному активі. Є ще багато, які зараз знаходяться в наметовому. От Василіса знімає теж з об'єднаного актива. Просто я
нашим мужнім інвесторам, які зараз стоять уже 8 годин, не дивлячись на те, що відвалюються ноги, хочу показати тих людей, які день і ніч теж думають про те, як захистити інвестиції всіх нас. Ось, і я говорю, що я отак пройшлася і кажу, я вами пишаюся. Я дійсно пишаюся цими людьми, які ось тут стоять. Ось, тут стоять. Тому що кого не візьми, вони хоробрі. От вони настільки віддані цій справі, цьому руху нашому протестному. Да? От взяти Єлену Брусь. Ви знаєте, вона зараз збирає кошти на охорону наших ЖК, збирає кошти на відеонагляд. Анжеліка відійшла видно. Вона була сьогодні з двома дітками, десь відійшла. Анжеліка збирає кошти на наметане містечко. На кого не взяти, Володя автомітинг, хоч стоїть, нас бачите який. Я хочу подякувати всім інвесторам, які при автомітингу, всім інвесторам, які приїхали на авто сьогодні, підтримали наш протестний рух і наш мегамітинг, нашу акцію. Ви просто супер! Ми стоячи біля адміністрації президента, я говорячи слова, що нас чекає наш автомітинг інвесторів банку Аркада, просто гордість розпирала за те, що ми не самі, а нас уже тут чекають. Не Кличко чекає, а чекають наші інвестори на авто. І це така моральна підтримка. Наш автомітинг, ви просто молодці. Дивлячись це відео, коли біжиш по ряду, Ірина Фоміцька знімала відео, біжиш, а нескінченний ряд авто з прапорами інвестори банку Аркада. Оце так. Ми молодці, я хочу сказати. Наш дух незламний. Інвестори банку Аркада, я ж говорю, в об'єднанні наша сила. Хто як не ми. Ми повинні розраховувати тільки на себе. За нас ніхто нічого не вирішить. Складається в нашому житті так, що ми повинні варіанти рішення надавати владі. Вона, але бачите як, ми своїми протестними акціями змушуємо їх задуматися над тим, що є інвестори банку Аркада, і для них треба вирішувати їхнє питання. Тому наш протест є діючим, і ми зупинятися не будемо. Я говорю, що 8 годин відстояти, а як ми 16-го числа відстояли 12 годин, вже темно було, і хлопчик маленький, якому 3 роки, бігав з прапором, отут по цим банерам, бігав з прапором, це просто розпирала гордість від цього всього, як це мала дитина, і батьки, це треба ж, батьки теж прийшли і до останнього стояли на протесті. Закликаю всіх. Чим більше інвесторів банку Аркада буде на протесті, чим більша кількість інвесторів буде розказувати про те, що в нього болить, свою історію, щоб влада це чула, в якому горі, в якій біді знаходяться наші інвестори. Ще хочу сказати одне, що нам не потрібно кооперативів. Пан Кличко, почуйте. Кооперативи нам не потрібні. Ви зараз заганяєте будинки високої готовності 14, 18 і 26 львівські кооперативи. Ви їх заганяєте. Але такий варіант нам не підходить. Ви кажете про те, що 14, 18 будинок вони згодні доплачувати. Що в них є гроші. Вони ж доплачують, вони хочуть, щоб правильно. Вони хочуть йти через кооперативи, але ми хочемо, щоб ви почули, що інвестори банку Аркада, всі остальні будинки не хочуть йти ніякими кооперативами. Ми хочемо, щоб нас добудовував забудовник. Бо такої практики через кооперативи ввести
ввести будинки в експлуатацію в Україні немає. Люди знаходяться без прав на житло. Вони не мають права на це житло. Вони живуть в квартирі і не мають на неї права, документів не мають. Ми бачимо, що цей варіант інвесторам банку Аркада не підходить. Ви не думайте, ви подивіться на наші ЖК. Якщо хтось ще не бачив, в Київській міській адміністрації вийдіть на ЖК Евріка, Патріотика і Патріотика на Озерах. Патріотика на Озерах, 5 будинків, там пісок, а все розпродано. Та які доплати у тих людей мають бути? Ще раз заплатити за квартиру? Це взагалі ніякі ворота не влазить і в голову не всовується. Як може людина ще раз заплатити? Ви зрозумійте, інвестори банку Аркада доплачувати не будуть. У нас грошей немає. Ми заплатили і проінвестували в повному обсязі. А є люди, які виплачують кредити. І тоді, коли вони підписували дані договори, вони підписували ці договори саме на тих умовах, які запропонувала їм держава. Типові договори, які були розроблені Кабінетом міністрів України. Тому влада, які розробила договори, такі ми їх підписали. Влада рахує, що ці договори законні, що вони виписані в правовому полі. Вона їх виписала так, шахрайським шляхом, що наші договори стали безстрочними. Тому влада має тепер зараз вирішувати цю проблему недобудови банку Аркада, всіх трьох наших ЖК, ЖК Евріка, Патріотика і Патріотика на Озера. Влада, задумайся, недобудови Аркади – це провина влади. І ви повинні вирішувати, як нас добудувати без доплат. Нас від історії, кожна своя життєва історія, кожна. Але хтось мовчки її переживає в собі і не може сказати, висказатися. А таких у нас більшість. А хтось вийшов і сказав. Але ви знаєте, що ті люди, які мовчать, в них душа говорить. Пане Кличко, ми не стомимося говорити про те, що наш рух незламний. Ми будемо стояти до кінця. Наші протестні акції будуть продовжуватися. У нас сьогодні така протестна акція, на слідуючій неділі буде інша протестна акція. Ми змусимо знову звернути на себе увагу. Інвестори банку Аркада такі. Вони активні і організовані. Вони ініціативні. Ми вже тут як одна родина. Ми кожного знаємо в обличчя. Кожного. Тому що люди, які дійсно відстоюють свої інвестиції, вони зближуються. В них єдине горе. Одне горе на всіх. Тому наш заклик в об'єднанні – наша сила. Ви повинні це зрозуміти. Ми будемо доти проявляти свої протести, поки про нас не почують всі. І сьогоднішньою протестною акцією ми теж заявили про те, що ми не згодні з ситуацією, яку ми маємо на сьогоднішній день. Ми перекривали Хрещатик. І ми впевнені про те, що ЗМІ покаже дану ситуацію і знову висвітлить так цю ситуацію нашу і донесе, як це було 16-го числа. Я пишаюся людьми, які до 20.00, коли була зареєстрована наша акція, тримали в перекритті Хрещатик. Я пишаюся тими людьми, які достояли до кінця, до останньої хвилини нашої протестної акції, щоб знали, що інвестори банку Аркада стійкі, що інвестори банку Аркада сильні духом, і просто так нас не зламати. Наша біль кожного у нас тут, в душі, в розумі, в голові. Мер Кличко, інвестори банку Аркада вкотре звертаються. Почуй нас!
так, щоб наше питання пройшло і наші ЖК були добудовані без доплат. Щоб ми цю ситуацію, ми стільки натерпілися болю, ми стільки втратили власного часу, що ми повинні зараз, як кислородна маска, відреагувати на дану ситуацію і вдихнути, дати всім інвесторам банку «Аркада» нове повітря, дати гарантії в добудові наших всіх ЖК, дати гарантії. І ми хочемо гарантії письмові, і ми хочемо результати. Мер Кличко, ми до тебе звертаємося як до чоловіка, який на сьогоднішній день займає таку високу посаду. Значить, він має право і має політичну волю ці результати озвучити і дати можливість офіційно заявити нам про нашого надійного нового забудовника. Я думаю, що сьогодні всі, у нас сьогодні такий гучний звук, і ми його будемо використовувати постійно, а візьмемо ще більше. Це скільки? 5, візьмемо 15, щоб шибки трусилися. Ось. Я думаю, сьогодні всі в Київській міській адміністрації, від Кличка до його замів, до всіх, навіть, я думаю, до всіх, до самого нижчого звена, почули, хто такі інвестори банку «Аркада». Вони почули наші вимоги. І вони наші вимоги залишаються на сьогодні незмінними. Тому що це саме вимоги інвесторів банку «Аркада». Кличко, вирішуйте сьогодні, зараз, в цю хвилину. Ми, інвестори банку «Аркада», закликаємо вас до негайних дій і до рішення такого, яке дійсно принесе результат добудову наших ЖК без доплат. Thank you.
передавати Віталії мікрофон, тому що хочу від нас всіх подякувати Віталію Щербакову. Дійсно, я відійду, щоб він у мене не забирав мікрофон, але він не спить ночами. Він в цьому протесті, він цим протестом живе. Він кинув все. Він займається нашими. Так, да, дійсно, в нього теж є квартира, він інвестував квартиру, його батьки інвестували в житловий комплекс Еміка, він інвестував Патріотика, але він дійсно, він кинув все для того, щоб захищати наші права. Я, да, не дам мікрофон. Я хочу від всіх нас, Віталій, тобі подякувати, що в тебе немає, і за нашого протестного руху, що ти раді нас, щоб зберегти всіх інвестицій, інвесторів ЖК «Евріка» і «Патріотика» на озера, не спиш, не живеш, тільки думаєш про те, як вирішити наші питання. День і ніч проходить тільки з думкою про нас, про інвесторів. Взагалі, я говорю, що скільки, хто захворів, хто ще щось, в когось якась там справа. От я вчора не могла взагалі приїхати на флешмоб, тому що в мене було питання з сім'єю, так? Мені треба було там дітей розмістити. Віталій каже, без питань, я буду, я тебе заміню, все, супер. Потім там ще, там, одне, друге, все, Боже, виздоравлюйте, все. Що чим допомогти, хтось захворів. Та думаєш, Боже, де в нього береться стільки добра, тепла, щирості, порядності. Він взагалі, ну як можна, дякую його батькам, я хочу, щоб вони почули в прямому ефірі, матері, батьку, дякую вам за Віталія, що нам такий золота людина попалася на шляху. Ми дійсно всі вдячні долі за те, що до нас приєднався Віталій в нашому протесті, і що він дійсно є лідером нашого протесту. Розумним, зваженим. От, дякую тобі, Віталій. Дякуємо щиро. Дякуємо. Я йому мікрофон давати не буду. А ще він дуже скромний. Не дам мікрофон. Анжелочка, от наша Анжелочка, я казала, вона з'явилася, вона займається забезпеченням, вона займається збором фінансів на наметове містечко. Я хочу сказати, що у нас всі живі люди, всі, що в нас немає такого, як там починають гадості різні лити, щоб там десь грошима не ділися, ні. Кожна копійка, все звітується, все в таблицях, всі чеки скануються, все в загальному доступі. Тут, кого не, я хочу сказати, всім нам дякую величезне, всім дякую. І давайте музику, хоча б Віталій хай трохи. На 5 хвилин. По-моєму, чувак, нас кинули. Yeah.
завжди незручно в такі моменти. Я дуже-дуже дякую Інні нашій за дуже добрі слова. Дякую вам всім за підтримку, але насправді хотів би сказати, що так само можу сказати про Інну. Не набагато менше часу вона інвестує також в нашу спільну проблему. Також можу сказати про кожного з переговорної групи, хто, зриваючись там буквально за 15 хвилин, коли є необхідність якихось перемовин, зривається з роботи і їде на перемовини. Про Володимира, про Віталіну, про Інну, яка сьогодні також з об'єктивних причин не з нами. Можу сказати ці слова про кожного. Про кожного з активу, на кому тримається, там, сьогодні деяких називали, але, як ви бачите, актив, ну, він надзвичайно великий, нас там близько 40 людей. На кожному з них тримається весь наш протест, на комусь тримається там бухгалтерія, на комусь тримається наметове містечко, без сумнівів, це там серце нашого протесту. Якщо б його не було, не було б такого сильного протесту в нас. І тримається не тільки там на активі, на персоналі, а тримається на кожному з вас. Кожен, хто сьогодні тут присутній, кожен, хто був зранку, або хто не зміг навіть приїхати сьогодні, а був там на інших мітингах, він вносить не менший вклад, ніж всі ми з активу. Кожен, хто присутній тут, хто приходить на мітинги і показує свою незгоду з ситуацією, він кожен вносить величезний вклад в наш протест. Тому що не було б нас такого сильного протесту, не було б тих результатів, яких ми досягнули на сьогоднішній вже день, і які ми досягнемо обов'язково. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так через тиждень. І це не буде там через рік, через два, да, як нам розказують, що погодіть ще. Так не буде. Доки наш протест не зламний, доки кожен з вас тут, доки ми всі дружні, доки ми збираємось постійно. І кожен з вас вносить колосальний вклад в наш протест. Кожен з вас. Кожен інвестор Аркади. Якщо б ми тоді 29 травня не зібралися настільки масштабним мітингом, цього всього б не було. Не було б такого поширення нашої проблеми. Ви підалі там слухали, що ваше будівництво відновиться через місяць, через два. Ви підалі слухали, що все буде гаразд, а будівництво стояло. Натомість 29 травня ми всі разом вийшли і показали, що нас надзвичайно багато, що в нас дуже складна проблема і що вона потребує негайного вирішення. І не дарма ще 29 травня ми обрали наш основний слоган, що в об'єднанні наша сила. І от до того моменту, доки ми всі об'єднані, доки ми всі стоїмо на одній колії і намагаємось досягнути однієї тієї ж мети, однієї тієї ж цілі, з якою ми просипаємось, з якою ми засипаємо, яка нам сниться іноді кожному з нас, доти в нас є впевненість, що ми переможемо. Я впевнений, що кожен, хто тут стоїть, це вірить. 100% ми переможемо. І найближчим часом вже переможемо. Інакше бути не може. При тому шляху, який ми пройшли, який ми літом, за перші місяці вже осені, і яка осінь, я впевнений, завершиться має. При тому всьому шляху в нас вже немає права на поразку. 100%. Отже, дякуємо кожному з вас. Особисто дякуємо. І кожному члену переговорної групи. Особисто. І особисто кожному члену актива, особисто дякую кожному інвестору, хто приходить на мітинги, хто підтримує наш протест, хто підтримує дистанційно добрим словом, чи, я не знаю, як може, наприклад, там, розповсюджує інформацію в інтернеті, підтримує нас інформаційно, підтримує те ж саме забезпечення наметового містечка, наші мітинги, охорону наших ЖК. Тому що ми самі зараз змушені охороняти наші житлові комплекси. Кожному інвестору дякуємо. Від мене і від всіх нас ми дякуємо кожному інвестору. Ми впевнені, що це обов'язково приведе до результатів. І ви знаєте, за останні місяці не одна така ситуація була, коли нас питали, я не буду казати хто, що ми якісь там проплачені, тому що ми надто якісь згуртовані, надто організовані. І мітинги у нас якісь надто організовані, так не буває, що ми не проплачені.
щоб нас там не проплачено наметове містечко, чи автомітом, чи нашим. Друзі, всі, хто нас питає, відповідаємо публічно і голосом. Так буває і так є. Кожен, хто тут стоїть, це справжній інвестор. Немає в нас проплачених інвесторів. Ми тут стоїмо за наші інвестиції. Ми тут стоїмо за правду. І правильно сьогодні Іра Фермінська, по-моєму, сказала, якщо не помиляюся, що, звісно, для нас всіх важливі наші інвестиції. І, звісно, ми вже цим не поступимося. Але правильно Іра сказала, що десь внутрішнє це вже переросло як якийсь внутрішній протест, якийсь принцип. Коли вже внутрішньо здається, що в нас кожного немає права відступити. Тому що з нами обійшлись несправедливо. І ця внутрішня незгода з ситуацією, з тим, що з нами обійшлися несправедливо, і намагаються і далі так само вчинити, я впевнений, що вона також робить нас, наш рух незламним. І вона також обов'язково приведе до результату. Це 100%, я в цьому впевнений. І це буде найближчим часом. І нехай сьогодні до нас знову не вийшов Віталій Кличко. В нього ще залишається трохи часу, до речі. Я не знаю, як в нього внутрішньо немає ніякого протистояння тому, що він робить зараз, ігноруючи настільки великий клас людей, велику кількість людей. Ми переходимо вже вдруге з одними і тими самими вимогами. Стоїмо тут цілий день. І очікуємо тільки одного, щоб він до нас вийшов і переговорив, і виконав ту обіцянку, яку він нам давав 2 місяці тому назад. Але вже другий місяць його обіцянка не виконується. Другий раз підряд ми до нього приходимо. Віталій Кличко до нас не вийшов. І десь внутрішньо комусь може здаватись, що ну, все, що ми робимо, це не має сенсу. Це беззмістовно. Але, друзі, це не так. Це чергові маніпуляції, в тому числі і з боку КМДА. Їм здається, що нас можна зламати внутрішньо, якимось ігноруванням чи якимись провокаціями. Це не так, абсолютно не так. Ми не зламні, в нас немає жодних, я не знаю, жодних інших мотивів, ніж отримання квартири. В нас немає жодних інших бажань. І нам немає за що докоряти з їхнього боку. Те, що вони там кажуть, що ми якісь заполітизовані, проплачені, безвідповідальні і так далі, повірте, вони самі розуміють, що вони кажуть абсолютно нісенітницю. Вони кажуть, ну, бред. І їм за це має бути соромно. Не нам має бути соромно, як до нас ставляться. А їм має бути соромно, тому що вони знають правду. Знають правду і натомість вчиняють з нами так, як вчиняють. А від нас хочемо зазначити Віталію Володимировичу, що до яких би прийомів він не вдавався, ігнорування, залякування чи ще щось, в будь-якому випадку ми не зломимось. Ми вже будемо стояти до кінця. Ми пройшли надто довгий шлях, надто великий. Кожна з людей, кожен з інвесторів на цій площі, кожен з активу, кожен з переговорної групи надто багато пройшов за останні місяці. Надто багато пройшов. Надто багато бачив. Надто багато пережив. Надто багато перенервував. У більшості є сім'ї. Я також, ну, якщо відверто, я дивуюся за останні там 5 місяців, так? У більшості є сім'ї, багато дітей. Є робота, є якесь своє життя. І здавалось би, що ну, там частина життя Аркада, вона не має займати там все життя. Немає людина стільки і настільки здійснювати якийсь внутрішній опір, не по тому, що з нами роблять, жертвуючи власними силами, власним часом, власними нервами. Але це так. Це так, кожен з активу віддає купу свого часу, інвестує. Для того, щоб все-таки ми прийшли до перемоги. Все-таки це відбулося. Я восхищаюсь, захоплююсь людьми, які проводять в наметах по 2, по 3 ночі іноді за тиждень. Це неймовірно важко ночувати в наметах.
неймовірно важко. Це висока відповідальність також. Я захоплююсь тими людьми, хто приходить сюди щодня в намети і проводить тут кожен день. Тому що, повірте, це саме той аргумент, який ми без будь-якого там докорів сумніву можемо використовувати на будь-яких переговорах. Кажучи, що друзі, в нас вже 150 днів майже стоять наметове містечко. Стояло два наметових містечка. І там живуть люди, там живуть інвестори. Вони не можуть чекати ще тиждень, ще місяць, ще півроку. Немає в них можливості. Я також захоплююсь тими людьми, хто також з активу інвестує купу свого часу в інші якісь вектори. Той самий автомітинг, його спланувати, це там не 5 хвилин, це також висока відповідальність, дуже висока. Я захоплююсь і горжуся, що знаю кожного з активу, кожного з активу. І от завжди, коли там збираємось, завжди відмінюємось думками, і в мене завжди внутрішнє якесь переконання, що звісно погано, що ми познайомились за таких обставин, за яких ми познайомились. Це не дуже приємні обставини. Але це, мабуть, те світле і добре, так? Що можна винести з кожної поганої обставини. Я захоплююсь від знайомства і горжуся з кожним з вас, з кожним з активу, з кожним з інвесторів. Вже безліч інвесторів, от ми перезнайомились, да, за останні 5 місяців, це сотні, це вже там, може, тисячі навіть людей. Всі ми, як мінімум, візуально, чи там поверхнево друг друга вже знаємо. І оце найсвітліше і найдобріше, що ми можемо винести з цієї історії. Це запорука того, що ми переможемо обов'язково. І це запорука того, що все-таки ми заселимось в наші домівки, ми заселимось в наші будинки. І в нас буде найбільш дружний, найбільш згуртований і найкращий в нас будуть мікрорайони. При такому рівні спілкування, в якому ми знаходимося зараз. А Віталію Кличко ще раз хочемо вам сказати, що подивіться на останні 5 місяців. Подивіться, як розвивався і відбувався протест наш. Подивіться, що відбувалося за останні 1.5 роки. Ви, як ніхто, знаєте досконало цю проблему. Ви, як ніхто, знаєте, як це все розвивалося останні 1.5 роки. Ви, як ніхто, знаєте, як це все відбувалося після 29 травня. І як нікому вам має бути ганебно казати, що ми якісь заполітизовані, чи ми якісь проплачені і так далі. Вам має бути елементарно, ну, соромно якесь внутрішнє за це, знаючи правду, казати неправду. Це недостойно звання того, яке ви займаєте. І це недостойно звання того, яке ви отримували раніше, будучи чемпіоном світу зі спорту. Колись вами всі закоплювалися. Можливо, є зараз люди, які вами закоплюються як мерами. Як мером. Але, Віталій Володимирович, у вас є шанс війти в історію не лише як великий чемпіон нашої країни, як чемпіон світу з боксу. У вас є шанс війти в історію ще в цій кадиції мерства, як людина, яка вирішила цю глобальну проблему. Ми не хочемо згадувати минуле. Ми не хочемо згадувати, хто створив цю проблему. І, мабуть, це, ну, неконструктивно буде зараз згадувати минуле. Ми його не забули, але згадувати це буде неправильно. Ми за те, щоб думати про майбутнє. Про майбутнє. Вийдіть до нас і давайте поговоримо про майбутнє. Як це буде далі? І повірте, це буде вчинком, який удостоїть вас, як дійсно людину з великої букви. Якщо ви зараз вийдете, і ми зараз, сьогодні вже, вирішимо цю ситуацію. Не відкладайте цю ситуацію на майбутнє. Не відкладайте її на місяць вперед. Впевнені ви чи не впевнені, що будете наступним мером? Неважливо. Виконайте обіцянку, яку ви дали як мер каденції з 2014 по 2020 рік. Виконайте її в цій каденції. Ви давали нам її 2 місяці тому назад. Ви давали людям впевненість і надію в тому, що ситуація буде вирішена.
Так от виконайте цю обіцянку. Будьте чоловіком, будьте людиною з великої букви. І будьте тією людиною, якою кияни і громадяни України могли б гордитися. Ігноруванням ви цього не досягнете. Тим, що ми простояли минулої п'ятниці до 8 години вечора, це ганебна ситуація. Тут стояв мітинг на більш ніж 1000 людей. Сьогодні був величезний мітинг. Ми й сьогодні простояли цілий день. Не вдавайтесь до цих маніпуляцій. Дарма підконтрольні засоби масової інформації пишуть, що нас зібрали з декілька десятків. Сотня нас зібрали, 150 людей. Всі ми знаємо, що це брехня. І найосновніше, що ви знаєте, що це брехня. Це найосновніше. І при цьому дозволяєте собі замовляти ці статті, щоб про нас писали такі речі. Ви чудово знаєте правду. І ми чудово знаємо правду. Так залишайтеся, будь ласка, людиною. Будьте людиною з великої букви. Майте якусь ще згідність. Вийдіть до нас поспілкуватися. Позбавте нас тих переживань, які ми переживаємо вже останні півроку. Позбавте всіх людей, хто зараз тут присутній. Позбавте всіх людей, хто спостерігає за цією акцією протесту, хто не зміг сьогодні доєднатися. Позбавте всіх 11 тисяч людей тих переживань і тих безсонних ночей, які в нас у всіх є останні півроку. І будьте достойною людиною. Віталій Володимирович, у вас ще залишилось трохи часу, щоб ще сьогодні вийти до нас, щоб ще з нами поспілкуватися. І щоб ще в цю каденцію мерства війти в історію як достойний мер, як достойна людина, прогарантувавши нам добудову нашого житла найближчим часом і без доплати. Тому що це також частина правди, і ви це знаєте, що ми цього заслуговуємо. Ми виконали всі зобов'язання перед вами, перед забудовником, перед державою. Ми виконали всі зобов'язання перед всіма. І ми повністю знаходимося в рамках закону. В цьому наша сила. В законності і наполегливості. Звісно, ми не відступимо. Але не змушуйте нас стояти тут днями, ночами, збиратися знову на мітинги, пропускаючи нормальне життя. Кожен з нас сьогодні від чогось відмовився, коли прийшов на мітинг. Хтось від роботи, хтось від вихідного, хтось від одного дня відпустки, хтось від спілкування з родиною, хтось від якоїсь поїздки. Кожен з нас мало того, що проінвестував кошти в нашу державу, зараз продовжує інвестувати свій час, нерви і сили, щоб добитися одного. І ми проінвестували вже занадто багато, щоб сказати нам, що ми будемо недобудовані, чи штовхати нас на доплати. Тому, Віталію Володимировичу, почуйте нас нарешті, побачте нас нарешті, вийдіть, заслухайте наші вимоги. Якщо ви їх ще не чули, їх всього три, вони надзвичайно прості. Оголошення результатів аудиту, новий забудовник і гарантії добудови без доплати. Вийдіть до нас. Давайте поспілкуємось. І закликаємо вас ще раз. Будьте достойною людиною. Чиняйте гідно. Не робіть того, що ви зараз робите. І не займайте ту лінію поведінки, яку ви зараз зайняли. Вона не гідна вас. Давайте пошумимо ще раз, щоб нагадати, як ви дивитися. Yeah!
інвестори банку Аркади. Ви влітку називали наші будинки кам'яними мішками. Так от в нас складається таке враження, що у вас всередині замість серця той самий кам'яний мішок. У мене до вас пропозиція. Докажіть, що це не так. Вийдіть до нас. Вийдіть на зустріч громадянам України. Виходьте і покажіть, що ви дійсно мер, що ви чоловік. І у вас є шанс увійти в історію не просто як гарний мер, як порядна людина, а у вас є шанс війти в нашу історію, в історію 13 тисяч сімей, в історію 40 тисяч людей, в історію наших дітей, війти в історію як наш герой і рятівник. У вас є ще такий шанс. Стайте нашим супергероєм, виходьте до нас, почуйте наші вимоги, ви їх вже знаєте, то скільки можна там сидіти? Під лежачий камінь вода не тече. Ви губите і свій час, і наш. Втрачаєте його почем зря. А в нас його немає. Немає в нас того часу. Немає часу у воїнів АТО. Немає часу у літніх людей, яким вже не вистачить життя заробити гроші на наступну квартиру. Тож виходьте до людей і дайте нам гарантії, які ми вже 140 днів від вас хочемо почути. Надайте нам гарантії як мер, як керівник нашого міста. Надайте гарантії, що у нас буде новий забудовник. Оголосіть, хто нас буде добудовувати. Всі наші 3 будинки. Оголосіть, будь ласка, результати аудиту. Давайте разом думати, що нам надалі робити. Не тримайте нас в заручниках. Це не гідно чоловіку, чоловік не гідно мера. Виходьте і дайте нам гарантії, що наші будинки добудуються без доплат. Тому що в нас немає грошей, нам нічим доплачувати. Якби у нас були гроші, ми б собі купували будинки, квартири десь біля оперного театру. Але в нас таких грошей не було. Тому ми вкладали гроші в законне будівництво. Будівництво квартир економ-класу, тому що ми не мери, не президенти, не депутати. Ми звичайний середній клас, ми звичайні громадяни, які працювали і збирали кошти на квартири економ-класу, яких ми не маємо, на які ми чекаємо вже досить довго, за які ми страждаємо, за які ми не спимо, за які ми ночуємо в наметах. Ми відстоюємо своє конституційне право. Ми відстоюємо долю своїх інвестицій. Тому що це квартири для наших сімей, для наших дітей. Ми фактично бомжі зараз, ви це розумієте? Багато хто з нас живе в гуртожитках. Ці гуртожитки їм надавали робота. Тобто якщо зараз ця людина втрачає роботу, вона піде по світу. Просто за бомжом. Знімати квартири не у всіх є гроші. У нас багатодітні сім'ї, у нас переселенці, яким нікуди вертатися, в яких немає тилу. У нас воїни АТО, які заслужили своє право на мирне життя, на наше з вами мирне життя. І що вони мають наразі? Виходять на мітинги щодня і вимагають захистити їх конституційне право на житло. Тож зробіть вже той вчинок, який ми всі так жадаємо від вас. Зробіть вчинок людини, зробіть вчинок чоловіка, зробіть вчинок мера, станьте нашим героєм. Виходьте до нас, де вирішить нарешті нашу проблему. Проблему недобудов. Наші будинки не мають перетворитися в недобудови. Наші будинки мають добудуватися. Наші будинки мають бути прикрасою Дарницького та Голосіївського району, а не стояти привидами, голими, босими і не руйнуватися. Виходьте до людей, надайте нам гарантії. Ми вимагаємо добудови наших 3 ЖК – ЖК «Еврика», ЖК «Патріотика» та ЖК «Патріотика» на Озерах.
Ми, інвестори Аркади, вимагаємо добудову всіх наших будинків без доплат з боку інвесторів. Ми вимагаємо нового надійного забудовника. Ми вимагаємо нового управителя фондів. Ми вимагаємо землю передати в оренду новому забудовнику. Чи вже ми так багато вимагаємо? Це наше конституційне право, право на житло. Ми вклали гроші, ми повністю профінансували свої квартири. Ми вклали гроші в економіку України, ми сплатили податки. За наш рахунок зараз ви отримуєте зарплати. За наш рахунок поліція отримує зарплати за те, що вони зараз не ловлять злочинців якихось, а охороняють вас від нас, від звичайних громадян. Кого ви боїтесь? Жінок, дітей, інвалідів, людей літнього віку чи воїнів АТО? Ви злякалися інвесторів Аркади, ми це знаємо. Ви злякалися і кому не хочете вийти. Ви злякалися тих дій, на які ми вже рішуче налагоджені. Ви знаєте, що ми зробимо наступні кроки. Бо ми вже вимушені. Ми вже натерпілися. Ми не можемо більше чекати і в нас немає сил більше стримуватися. Ми налаштовані рішуче і радикально. Ми будемо діяти. Ви вже це знали, знаєте. Ви впевнились в цьому за 147 діб нашого протесту. Ми нікуди не підемо, доки не почуємо гарантій. І якщо ви сьогодні до нас не вийдете, а ми вже розуміємо, що ви, мабуть, не вийдете, хоча такий шанс у вас ще є, ми все одно будемо протестувати, доки не отримуємо своє. Наше. Це наші квартири. Вони зароблені важкою працею. Деякі з нас працювали на двох роботах. Вдень інженер, вночі вантажник, щоб відкладати ті кроки на ті квартири. На квартири для своєї сім'ї, на квартири для своєї дитини. Як ви думаєте, може та людина відступитися? Ні, не може, бо вона поклала своє життя, щоб заробити гроші на квартиру. І ми вимагаємо свої квартири, наші, куплені, проінвестовані, з яких сплачені податки. Ми стоїмо і вимагаємо. І нас чують весь Київ, нас чують кияни. Вони чують, через що ми тут стоїмо. Нас багато знімають ЗМІ, у нас беруть інтерв'ю, до нас приходять і кожного разу питають, ну і що, до вас хтось вийшов? А ми кажемо, ні, до нас ніхто не вийшов. І всі так дивуються, ніби не в Україні живуть. Чого дивуються? Ми вже не дивуємось. Ми вже до цього навіть звикли. Але це не говорить про те, що ми згодні. Ми не згодні, ми не скорені. І ми своєго доб'ємося. Бо об'єднані наша сила. Це дійсно так. Наша мотивація вже не тільки квартира. Один для одного ми вже є мотивація. Бо я не можу не прийти сюди, якщо знаю, що прийде він, вона і ще він. І так думає кожен. Кожен не може лишитися осторонь, коли знає, що його майбутній сусід морозить всі свої ноги, руки на площі під КМДА. І кожен раз ми біжимо з роботи, бо ми знаємо, як це я не прийду в намет, коли там моя подруга і мій друг. Тому що, да, ми вже друзі. Ми не просто майбутні сусіди, ми друзі. І від цього ми стаємо тільки сильнішими. Ми нас не здолати. Виходьте до нас, приєднайтеся до нас, будьте з народом, виходьте до громадян, станьте героями 13 тисяч сімей. Віталій Володимирович Кличко, у ваших руках наші долі, долі наших дітей. Від вас залишить вирішення нашого питання. Це болісне питання, це наш біль, а наш біль то ваш біль. По-іншому бути не можна. Ви будете також жити з нашим болем. І це ганьба для мера Києва, який сидить і бачить вікно і чує, що 8 годин вже стоять люди, звичайні люди, громадяни України, разом з дітками, з
стоять зранку і чекають на те, щоб до них вийшов мер. У вас є шанс виправити ситуацію. Виходьте, подивіться нам в очі і надайте нам гарантії. Надайте нам гарантію, що наші будинки добудуються. Вже зараз ми вимагаємо ці гарантії. Вже зараз нам потрібні результати. Не в листопаді, не в грудні, не в січні, не в 2022 чи 2023 році. Вже зараз, сьогодні, ми хочемо почути гарантії. Ми хочемо відновлення будівництва. Ми хочемо побачити власного, як крутяться крани на наших будівництвах. Ми хочемо побачити, як один за одним зростають поверхи на наших будинках, на цих скелетах, які торчать по Києву. Вирішуйте цю проблему. Це в ваших руках. Ви мер, ви влада. Не добудовуй кафедру велема влади. Ми вимагаємо добудови наших трьох ЖК. Вимагаємо добудувати їх без доплат. Вимагаємо передати землю в оренду новому забудовнику. Вимагаємо ввести в експлуатацію готові будинки. Це взагалі жах. Люди просто знаходяться в заручниках. Вони бачать свої будинки, гарні, красиві, нові, і не можуть в них жити. Просто не можуть жити, тому що вони не введені в експлуатацію. Такого не має бути в країні. Виходьте і надайте нам гарантії. Ми вимагаємо від вас, мера, від чоловіка, від людини, зробіть достойний вчинок. Вчинок, яким будуть пишатися наші сім'ї і діти. Вчинок, який війде в нашу історію. Вчинок, який війде в історію нашого протесту. Вчинок, який дасть змогу нам жити нормальним, мирним життям і забути про цей весь протест. Найдовший протест в Україні. Виходьте і дайте нам гарантії. Віталій Володимирович Кличко, ми дуже рішуче налаштовані. Ми готові радикально діяти. Ви бачили, яку заворуху в Києві ми сьогодні вчинили. І поліція не змогла перешкодити такої кількості населення. Нескореного, нездоволеного населення. Так, нас вже менше. І ми перейшли на бік пішохідної вулиці. Але наступного разу ми не скоримось. І перекриємо і дороги, і мости, і все на світі. І намети поставимо прямо у вас там під квартирою. І будемо щоранку вас, коли ви на пробіжку будете виходити, будемо зачитувати вам свої вимоги. І на ніч, як будемо помолитися, будемо зачитувати вимоги. Тож виходьте, ви вже знаєте ці вимоги. У вас є рішення, воно має бути. Давно має бути рішення. Не тягніть час. У нас немає того часу. Ви його марно втрачаєте, і свій, і наш. Ви знаєте, що все одно прийдеться вирішити наші питання. Прийдеться. Але чим швидше ви це зробите, тим більше пошани до вас буде. Виходьте, вирішуйте наші питання. Ми вимагаємо нового забудовника. Ми вимагаємо відновлення будівництва. Ми вимагаємо управителя фондів. Працівники Київської міської адміністрації йдуть додому. Ну, працівники у Київської міської адміністрації, мабуть, дом є. А в нас немає дому. У інвесторів Аркади немає дому. У наших дітей немає дому. Сам я смерчу, ты лжи, сам я смерчу.
шукали добро, вірили, що це зійде. Ми втомили спів гасел, промовка втира. Ми на галері, чуваючи зміни, ми знали, що день наш прийде. Не вже його немає. Це сором для мене. Як його можна не бути?
запрошую. І познайомтеся з різними людьми. Він є такі історії, про які ми сьогодні говорили. Я колись у початку говорила, що майбутні дітей, які в наших сім'ях, ну, я кажу вже в наших, я маю на увазі, у сім'ях і на старій Паркаді. І вони дуже натихають мене, тому що це майбутнє України. Ці сім'ї могли залишити Україну. Наприклад, наша сім'я мала дуже багато пропозицій. Ми могли виїхати, спокійно зробили. Але після 2014 року мені не хотілося це робити. Мені хотілося жити в новій Україні. Але нової України не стало. Ви все спустили в унітаз, вибачте. Будь ласка, схаменіться. Зрозумійте, чим живуть звичайні люди, які не розглядають мільйони доларів у місяць. Які рахують кожну копійку. Яким важко. Яких не чують. Тільки можна знущатися. Виходьте. Ви можете це зробити. Досить слухати своїх політологів. Досить знущатися над нами. Як політологи, робота, це означає для вас зростання ставки, так? А є поняття справедливості для допомоги людям. Ви не думаєте про людей, ви думаєте тільки про себе. Хіба це так думає чемпіон світу? Та людина, що стане, що вже є миром, і скоріше все там буде чи не буде, але має, хоче цього, іти на другий термін. Що ж ви будете робити? Знову таки займатися своїми справами, а ось ці люди, вони стоять біля вас. Ви ж не чуєте, не бачите. Я сподіваюся, що наші мітинги розтоплять ваше холодне, сляне, знаєте, а не вийшло ваше серце, що ви змінитеся і зрозумієте, як важливо нам, щоб ви вийшли і сказали, що вирішення нашого питання. Досить мовчати. Ми чекаємо, підвесує пан Горбада, чекаємо відновлення будівництва всіх трьох життя. Зжигає патріотика та патріотика на озера. Це не кам'яні мішки. Це те, що зараз звичайні країни можуть заробити і власне, або отримати собі жити житло. Але і цього лишаєте людей. І ви досі це сором маленького містечка у центрі міста. Це справді сором. Тому що ви приклали до цього, але ви не станулися. Як ухвалено не було. Як там голодно було. Які проблеми не виникали. Як ви концентрувалися на якісь неадекватні люди, що проходять. Я вважаю, що ви маєте, як мер, розуміти свою відповідальність, свою особисту. Розуміти і відчувати її. Тому кожного дня приходимо і нагадуємо вам. Для кого ви там сидите, для кого ви служите, не для себе. Ви маєте це пам'ятати. Ви маєте пам'ятати, що ви приходили у 2014-му для того, аби змінити на краще і Київ, і життя людей у Києві. Ну, ви робіть це ваше спроможність. Ми чекаємо. І ніколи не підемо. Ми вже готові на радикальні дії. До мене підходять, наприклад, тошники. Вони готові. Вони говорять, що ще 10 років жити з братом там. Навіщо? Навіщо там я це все робив? Розумієте? Це дуже важко чути. Тому що ви просто руйнуєте віру. Віру в нашу країну. Руйнуйте віру у майбутнє своє в Україні. Багато людей з цієї ситуації вийдуть звідси. Розумних, добрих, кваліфікованих. Навіщо їм тут залишатися? Вони не можуть на протязі півроку постійно в протесті добитися справедливості. Цього не має відбуватися. Ми чекаємо на вас і чекаємо вирішення, тому що одного разу ми не зможемо вже отримувати ту звість людей, яка є
вас. Зараз почуйте мене, вона є. І люди готові. Справді готові. От почуйте, не доводіть людей, які дуже класні, круті, не доводіть. Будь ласка, почуйте. Почуйте. Тому що терпіння може закінчуватися. А ще я хотіла також подякувати нашим воїнам, нашим атошникам, які захищають нашу Україну, захищають наше наметове містечко і патрулюють постійно. І вони ходять до Служби безпеки нашої. І я б хотіла їм зараз, щоб ви прокричали. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Все, дякую. Чекав, ти бачиш? По-моєму, чувак, нас кинули!